Війна в Україні триватиме довго, тому потрібна активна залученість громадян. Таку думку висловив командир бригади Нацгвардії Азов Денис Прокопенко, також відомий за позивним «Редіс». Українці, на його думку, повинні бути здатними мобілізуватися у критичний момент, всі необхідні ресурси та працювати на межі надлюдських спроможностей. А будь-які так звані перемир'я будуть черговим тайм-аутом для ворога. Ті, хто досі не задіяні на службі в силах оборони України, мають зробити свідомий вибір – взяти до рук зброю, поповнивши ряди військових, або стати для армії надійним тилом, який працює на підтримку обороноздатності країни. Ця війна надовго. Вона може тривати роками. Від нас залежить, що саме ми робимо щодня, аби наблизити нашу перемогу.